Аля, всім привіт. Бабушка Альона. Ми сьогодні на представленні Ford Portage. Давно ми тут не були, і вийшло так, що ми попали сьогодні на, типу, на реконструкцію боїв за Ford Portage. Йдемо зараз. Наверх дивитися. Перше ми пропустили, друге не пропустимо. Да? Ема зверху на папі. Внимательно.
закінчуємо день піцею виконання нашого папи. Да? Тут у нас салямі, потім ще така типу сервельна колбаска. Вона йде до пива, але ми її на піцу. Маленька моцарелка. Що ще туди піде? По-моєму, все, що є. Все, що є, так. Маслинки. Піца кізи. Там у нас дівчат пішло на піцу ось ананасики. Ой, щось не вилила. Кукурузка. І піца в нас стоїть ось так. Ми купили спеціальний камінь для тіста. Він, кстати, офігенно пропікується. Да? Да. Ну, перший раз використовуємо. Перед цим ми запікали картоплю з м'ясом. Тут у нас, як завжди, бумажне сміття. Да. Перед цим я запікала картоплю з м'ясом. І, в принципі, духовка була розігріта. І ну, ми для піци завжди використовуємо саме оцю духовку. Вона трошки жаре. В принципі, жаре нормально для нас, да? Для піци. Так. Купили ми були камінь спеціальний для піци. Ведиці за 7 євро, здається. 7,99, да. Сьогодні ми ж були на цьому, на Форт Бортач. І там вже було це свято, не свято, навіть. Це, мабуть, що там, типу, день визволення. Вони робили реконструкцію боїв, коли Іспанія наступала саме на Нідерланди, от, саме на оцей Форт Бортач. Це було в 1590 році. Цікаво. Гатило так, що згадалося 2 березня 22-го року місто Вознесенськ. От саме ось такі усі гатили. Що саме цікаве, що кожен раз, коли ми приїжджали в Форт-Бортач і гуляли цим містечком, там стоять оці ж, ну, стояли там на углах цієї зірочки Форт-Бортача, стоять пушки. Да. Ну, я не знаю, як вони... Гармати то на цьому. На кораблі гармати є. Так от, вони всі діючі. Я навіть відео зняла з того, як ці гармати вони запускають, як вони там, типа, її там напічкують, запалюють. Воно, знаєте, ми коли тоді були вдома, да, от сиділи в підвалі, от це таке від того місця, там, де все відбувалося за взривання. І до нас, ну нормально, так, 2 кілометри, мабуть, що происходило. І віддача, от ми стояли там буквально в 100 метрах від оцього там, де стріляли гармати оці. Ну, така віддача така сама була, а ми були в підвалі. Да. Вова вже витащив одну піцу, зараз покажу. Ось. Дівчача піца. Тут Вова зробив соус, трошки залишилося ще. Сам соус з цієї бутилочки, да? Покажи, який ось такий соус. Да. І до нього ще ми додавали базилік з домашнього городу. І ще помідори. Помідори свіжі. А? І сіль. І смак, ну, дуже вкусний. Смачний. Так. Зараз ми будемо вставляти вже ось цю піцу. І йти вечеряти. Сьогодні у нас неділя. Домашня недільна вечеря стандартом. На балконі. На балконі. Папа намагається достати залишки соусу з цього блендеру. Ми сьогодні намагалися тихенько його перебивати. Да? Він у нас дуже гучний. Він старий, так. Да. Ми його перебрали буквально 2 тижні тому, так? Да?
так, все, перебили. Мабуть, що в п'ятницю ми зробимо ще раз. У нас, до речі, ось для цієї піци тісто ми дістали з морозилки. Минулого разу Вова зробив багато дуже тіста. Ми з'їли буквально 4 піци максимум, да? Минулого разу. Ну, тіста було зроблено дуже багато. І ми скинули все в морозилку. Ми достали один великий шматочок, і у нас вийшло дві великі піци. Ну, в принципі, звичайні піци. І цей того улюблена фраза. В принципі, нормально, вона трошечки підійшла. Пузирики були великі, в принципі, величенькі. Там видно було, що пузирики набиралися, так? Да? Ми достали вчора в день, мабуть, що тісто. Змазали мисочку маслицем оливковим, положили, переклали тісто. Трошечки воно ще було підморожене, ми закрили мисочку і поставили в холодильник. Воно там спокійно собі розмарожилось, трошечки підійшло. І, в принципі, нормально. Так? Да? Зараз будемо перекидувати тісто. Двома руками. Бо по-другому ніяк. А, ще хотіла ще показати, яка тарілка саме виходить. Зараз. Ось така тарілочка йде. Вона керамічна, так? Да? Угу. Да. Вона... Блін, я теж не пам'ятаю, скільки там градусів вона витримує, але, в принципі... А? 500 чи 600 градусів, да, вона витримує. Так що вона спеціально для духовки. Угу. Да. Тебе видно було. Для духовки, так. Да. Тому будемо зараз це робити.